Буклет з новими назвами перейменованих вулиць Житомира презентував краєзнавець Георгій Мокрецький. У виданні є карта, історії про визначені місця Житомира, а також роз'яснюється походження нових назв, які з'явилися внаслідок виконання закону про декомунізацію. Цей буклет, він виконує дві функції. З одного боку, дає інформацію про перейменовані об'єкти, а з іншого боку, ми даємо і таку живу, написану такою легкою мовою, інформацію, замітки про те, що можна побачити в нашому місті з цікавих об'єктів. Попри те, що навколо назв деяких вулиць досі точиться обговорення, а мешканці планують оскаржувати перейменування, до буклету війшов перелік зі 119 назв. 70 років тому назад, коли більшовики взяли Житомир, в 20-х роках, ніхто нікого взагалі не питав. Має відношення Ленін до Київської вулиці? Не має відношення. Назвали Леніна і все, і на здоров'я. Значить, я думаю, що у нас була можливість в країні, і зокрема в Житомирі, обговорити ці питання на різних рівнях. Я думаю, було достатньо можливості і часу для того, щоб врахувати всі побажання. Хто, як по-русски говорять, хитрий задніми умами, то хай піняє на себе, розумієте? Я думаю, що смислу заговорювати це і обговорювати вже немає. Міський голова Сергій Сухомлин також показав, як виглядатимуть таблички з вказівкою перейменованих вулиць. На даний момент всі таблички утверджені для різних іменно зон міста, історична частина міста. Ось такі таблички будуть зготовлені. І для остальних вулиць двох видів. Тобто це такі таблички і такі таблички. Мы зато приведем город в порядок, сразу заказываем таблички, и уже на всех домах будут названия улиц, и, соответственно, нумерация домов тоже уже появится в Житомире. Вот это знак, до речи, дореволюційний житомирський. Ці знаки точно такі, до революції були такої форми з підсвіткою. Там лампочка була, ну, звичайно, розжарювання така примітивна, але вони світилися ввесені і були на всіх будинках. Нові таблички вже за кілька тижнів почнуть встановлювати на фасадах будинків по центральним вулицям, а буклети всі охочі зможуть придбати у книгарнях Житомира.